І аварія під Житомиром. Зіткнулися 4 фури, одна з яких перевозила торти. Постраждало двоє водіїв. Понад 5 годин рух на трасі державного значення було повністю паралізовано. Утворилася 10-кілометрова тиснява. За словами правоохоронців, дві вантажівки були порожніми. Одна з солодощами, ще одна з металевими конструкціями. Чому вони зіткнулися, наразі з'ясовують правоохоронці.